Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі «Старожили зоопарку. Його гордість і окраса колекції». Дивіться просто зараз. Вітаю вас, шановні друзі! Восени ми з вами познайомилися із багатьма старожилами Миколаївського зоопарку. А сьогодні я пропоную пригадати деякі осінні знайомства. У колекції Миколаївського зоопарку чимало тварин-довгожителів. Це і рекордсмен зоопарків України 70-річний алігатор Вася, і 30-річний поні-гном, і лама-араб, якому нещодавно виповнилося 20, і капуцин-капік, якому понад 35. І бабуся Амбі – найстаріша мавпа у зоопарку. А даурський журавель Борисфен з'явився на світ ще наприкінці 80-х років минулого століття. А ще тут є і степові орли Баба-Яга та Лисий. Та чимало інших звірів, яких знають і люблять не одне покоління миколаївців. От хоча б європейські лані – один із 4 видів оленів, які на сьогоднішній день мешкають у нашому зоопарку. Вони жили ще на старій території в нашому зоопарку, добре розмножались. І завжди це животне виглядає дуже красиво, експозиційно. У них дуже совершенно очаровательні малыши, у них такі з яркими п'ятнишками, сонячними. Вони як зайчики, прямо розукрашені красиво. Європейські лані вважаються парковими тваринами. У багатьох парках Європи вони утримуються на відкритому просторі. В Україні лань розводиться у Вінницькій, Київській, Тернопільській, Херсонській та деяких інших областях, зокрема і у Миколаївській. В нашем зоопарке мы в свое время делали такой эксперимент, когда у нас было не очень много молодых деревьев, мы выпустили всю нашу группу ланей на территорию зоопарка. Они прекрасно адаптировались, когда вот приходит корма, они приходят, и значит, где мои тазики, мы должны поесть. А потом они, когда уже поняли, что полно везде еды, травы, веток и всего такого, они перестали приходить, но все равно мы их прикармливали и заставляли на зиму зайти в оленятник. От, дуже красиво смотрелась група. Та з часом тварин довелося повернути у вольєри. Коли починають розцвітати якісь бутони цвітів, рози у нас були, клумби роз больших, вони рано утром приходять, всі ці бутони з'їдають, цвітів в зоопарку не було. Ну а потім, коли висадили багато молодих деревьев, просто прийшлося їх вже не випускати, тому що вони об'їдають кору з деревьев. Звісно, молоді дерев'я погибнуть. Зараз у колекції 4 самочки і самець. У кожного своє ім'я. Нашого самця звуть Васильок, Мурка, Мілка, Лента, Лада. Ось такі самки у нас. Олені відрізняються від інших тварин тим, що кожного року у них відростають прекрасні роги. Коли наступає максимальне кількість гормонів тестостерону у самців, у них виростають огромні роги, і ця кожа на рогах облазить. С кровью, со шкурой, со всеми вот этими некрасивыми, может быть, на первый взгляд, вещами. Но, тем не менее, они даже подъедают эту кожу собственную, вот, накапливают еще больше количества гормонов, и в это время начинается гон. Вот. На будущий год эти рога падают, значит, отваливаются, и начинают расти вот такие вот пушистые, красивые рожки, панты. Знайомтесь, поні-гном та лама-араб пам'ятають юними ще батьків нинішніх відвідувачів. Гному в этом году исполнилось 30 лет. Это самый старый пони в истории Николаевского зоопарка. Начинал он свою трудовую деятельность в нашем зоопарке в возрасте 3 лет. В 3 года он уже катал деток в файтоне вместе со своей мамой Розой. 20 років для поні – доволі поважний вік. Тож гнома проводжають на пенсію, але не списують з рахунків.
Маленька добродушна конячка ще тривалий час була чудовою фотомоделлю і залюбки позувала для камер із дорослими і юними відвідувачами зоопарку. И вот 5 лет назад, в возрасте 25 лет, гном уже получил свою заслуженную пенсию, заслуженный отдых, и ему вместе с сарапом предоставили отдельный вольер для пенсионеров. Вот, и они уже доживают здесь свой век, кушают, гуляют. Неподалік гуляє ще один аксакал – лама на ім'я Араб. Він на 10 років молодший за гнома. Цьогоріч йому виповнилося 20. Свого часу він також служив людям вірою і правдою. Катав дітлахів у зоопарку. Теж учасник городських мероприятий, теж звізда, в принципі, дуже багатьох фотосесій. От, коли був помоложе, на ньому дуже часто катали верхом. Зараз він на заслуженому відпочинку. Утримується Араб разом зі своїм найкращим другом. Поні-гном складає ламі чудову компанію. Вони тривалий час працювали у парі, так і здружилися. Араб, він без гнома, він нікуди. Якщо треба його перевести кудись в другий вольєр, ведуть гнома і він за ним веде, тільки так. Далі зазирнемо до відділу приматів. Тут також є свої старожили. Один із найстарших членів цієї непосидючої команди – вожак племені капуцинів. Этот самец, його звуть Капік, в настоящий момент йому вже 35 років. Він був получен нами в своє время із ростовського зоопарка, точніше, в 84-му году, совсем молодим юним капуцином. Пару ми отримали, і от з тих пор він вже, так сказать, создал свою группу, и на сегодняшний день в этой группе от него было получено 25 детенышей. У родині капуцинів зараз 8 особин. Більшість представників цієї сімеєчки – це діти, онуки і правнуки Капіка. Інші його нащадки роз'їхались по різних зоопарках України і за кордону. Видно, що він уже старенький, він уже почав лисеть, сидіти. Вот. Но, тем не менее, он себя прекрасно чувствует, у него очень активное поведение, очень хороший аппетит, он прекрасно уживается со всеми своими сородичами, сохраняет еще позиции вожака группы, хотя уже вот его подросший сын, довольно тоже уже взрослый, в общем-то, самец, но пока что они власть особо не делят. Капік, як і всі його родичі, любить поласувати, хоча смак у нього своєрідний. Какие-нибудь вот насекомые, какие-нибудь мучные черви, там, живой корм различный. Ну, это должен присутствовать в их рационе, поскольку их рацион должен состоять как минимум наполовину из кормов животного происхождения. Вот. Ну и кроме того, конечно же, какие-нибудь, ну, такие необычные продукты, корма. Вот очень забавно они разбивают грецкие орехи. Капік не тільки хитрун і ласунчик, а ще й доволі вразлива натура. Не любить грубого обращення, звісно ж, не любить невнимання к нему, не любить, коли дразнять в смислі кормами. От якщо хтось показує щось, но не дає. Нікого вам не нагадує. Схоже, стосунки приматів аж занадто подібні до людських. І тут існує своя ієрархія, певні закони і яскраві особистості. Безумовно, Капік – одна з таких. І ще одна поважна персона відділу приматів мешкає у вольєрі шимпанзе. Познайомтесь, це бабуся Амбі – найстаріша мавпа у зоопарку. Їй на сьогоднішній момент вже сповнилось 49 років. Ну, к сожалению, ее нельзя назвать долгожителем нашего зоопарка, потому как все эти свои годы она прожила... Она у нас в зоопарке, они только с 2004 года живут. Уся група шимпанзе є гордістю миколаївців. На постійне місце проживання до нашого міста ця родина завітала з Нідерландів.
Хоча точна дата народження Амбі невідома, зате знаємо рік її народження – 1968. Вірогідно, у дитинстві вона стала жертвою браконьєрів, потім потрапила до голландського зоопарку, а згодом і до нашого. Вона, в общем-то, в настоящий момент чувствует себя довольно неплохо. Может быть, она, конечно, не такая активная, не такая подвижная, как молодежь, но это и понятно, в общем-то, они как люди. Но, тем не менее, она очень много играет с молодыми животными, даже вот с детенышем, который у нас сейчас имеется, принимает участие непосредственно в его воспитании, потому что он, в общем-то, является ее прямым внуком. Амбі, здається, ідеальна бабуся. Часом лагідна і турботлива, часом сувора, але справедлива. Звісно, бабуся Амбі не плете шкарпетки, але знає й уміє чимало. Вона може щось где-то придумати, як где-то щось достати, в сенсі добити, як-то відкрити якусь загадочну кормушку. Якщо, допустимо, молодіжь вся та по в силу своего характера, такого живого, возбужденного, они быстрее сломать, ну, можно. Чтобы что-то достать, какую-то, в коробке лежат какие-то корма, чтобы это их достать, их, ну, ее можно просто ломать, разорвать, разбить и достать. То Амби, она спокойно сидит, вот даже посетители могут видеть, у нее вот эта вот привычка держаться одной рукой за ухо. И вот она сидит, держась одной рукой за ухо, как будто думая очень напряженно, а второй рукой не спеша открывает, достает. А ще вміє звити гніздо із сіна, а також нікому не дошкуляти і не перейматися через дріб'язок. Можливо, це також запорука її довголіття. А ось даурські журавлі. В інших зоопарках України таку рідкість годі й побачити. А от у нашому вони ще й розмножуються майже щороку. Ці прекрасні птахи з'явилися у Миколаєві ще в минулому столітті. Так самець Борис Фен народився у 1988 році у московському зоопарку. Згодом його привезли сюди. 96-го року він у нас жив в одиночестві. Мы все длительное время искали его подругу жизни, и вот отыскали в зоопарке Роттердам. Тривалий час наречені мешкали у сусідніх вольєрах, а всі охочі могли спостерігати за розвитком їхніх стосунків. Это выглядело очень такое специфично. Вот все мы знаем о журавлиных песнях, о курлыканьях и всевозможных. И когда мы увидели, что они поют в унисон вместе, находясь в разных вольерах, то есть один начинает, другой подхватывает, и они вместе продолжают свою синхронную свою песню, мы уже поняли, что как пара они уже признали друг друга как партнеров. Даурський журавель знаходиться під загрозою вимирання і включений до списків Міжнародної червоної книги. Цей вид потребує захисту, і наш зоопарк долучається до цієї важливої справи. Не секрет, що у зоопарках тварини живуть довше, ніж у природі. Тут їм не потрібно полювати на їжу, рятуватися від ворогів, шукати собі притулок. Мешканців зоологічних парків годують за затвердженим раціоном, доглядають за всіма правилами у будь-яку пору року. Тож звірі тут удвічі, а то й утричі переживають свій вік. У Миколаївському зоопарку також є свої довгожителі, і ви можете побачити їх на власні очі.